Вітаю вас, любі діти! Як і ця Муся? Сьогодні я хочу поділитися з вами своїми знаннями про тритони. Ні, от тільки не такі тритони нас цікавлять. Киш, киш звідси! Нас цікавлять, звичайно, тритони музичні. Що ж таке тритони в музиці? Насправді, ви з ними вже неодноразово стикалися, починаючи з першого класу. І я думаю, що ви точно знаєте, що це такі інтервали. Але що ж це за інтервали? Всі знають, що інтервали у нас є прима, секунда, терція, кварта, квінта, секста, септима і октава. А тритони? Що таке тритони? Якщо логічно подумати, то тритони – це інтервали, які містять три тони. Але які це такі інтервали? Зараз ми спробуємо їх побудувати. Хоча ви знаєте, що при побудові інтервалів ми починаємо з ступеневої величини і лише потім підраховуємо тони, зараз ми почнемо зразу з тонів. Бо ми ж не знаємо, які це інтервали і скільки в них ступенів. Починаємо від ноти до. Один тон, другий тон і третій тон. До, ре, мі, фа, дієс. Це виходить 4 ступені. Ага, значить це така кварта. Але всі знають, що у кварті, у чистій кварті, має бути 2,5 тони. А у такій кварті – 3 тони. І ця кварта називається збільшена, тому що у ній на пів тона більше, ніж у чистій. Ось, дуже просто. А давайте спробуємо ще від іншого звуку побудувати тритон. Ну, наприклад, від ноти сі. Побудуємо. Пів тон, тон. Тон, а, і ще півтон. І що в нас виходить? Сі, до, ре, мі, фа. Ой, а тут вже виходить в нас 5 ступенів. Значить, це що таке? Значить, це квінта, якій не вистачає півтона до того, щоб бути чистою. Така квінта називається зменшена квінта. А послухаємо, як звучать тритони. Ой, що це? Ми знаємо, що чиста кварта і чиста квінта – це консонанси. Вони звучать злагоджено і приємно для слуху. А це дисонанс. Так, тритон – це дисонанс. У давні часи його навіть називали диявол у музиці. А оскільки збільшена кварта і зменшена квінта – це дисонанси, їх необхідно розв'язати. Для того, щоб їх правильно розв'язати, нам потрібно знати, на яких ступенях вони будуються. А про це ми поговоримо після перерви.